надано право встановити зупинки. Ми бачимо, що згідно ДБН він абсолютно всього, що більш по периметру більше ніж 40 метрів, підняв на 20 метрів, поклав тактильну плитку. Роботи ще до кінця не завершені. Тут додатково має бути благоустрій, додатково встановлено обігрівач, додатково повинні бути проведені роботи з благоустрій. За останні роки міська влада розпочала встановлення нових зупиничних комплексів. І, на жаль, почастішили випадки вандалізму. Тобто, коли встановлюються скляні конструкції для зручності містян, розпочинається творча, скажімо так, тобто з'являються надписи на цих скляних конструкціях. Я остановка нравится, тому що я сюда еле-еле дошла. І коли увидела це місце, я з радістю на нього. Как на пару успех.